Ми неодноразово зауважували, що нині українці діляться на дві категорії. Ті, хто знаходяться в Збройних силах України, або ті, хто допомагають Збройним силам України. Іншого просто не може бути. Не можна просто сидіти і чекати, що хтось наблизить перемогу, переможе замість тебе. Робити це потрібно спільно. І левова частка усіх зусиль по допомозі нашій армії лежить саме на плечах волонтерів. І про це поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. До нас завітала Анна Бойко. Це волонтер потужного руху «Демократична Сокира». І, зокрема, поговоримо з нею про всю діяльність, яку вона там проводить, і про окремий проект з реабілітації військових. Доброго ранку вам. Вітаємо вас у студії, раді бачити. Насамперед, розкажіть про те, як ви потрапили до Демократичної Сокири, чим почали там займатися і чим займаєтесь зараз? Це був просто випадок, так як мої дуже близькі друзі живуть в Києві, вони не виїжджали. І мої знайомі, коли пішли служити, пішов служити мій чоловік. І так це почалося, я попросила щось для чоловіка, потім в мене почали просити його хлопці, я поїхала в Київ. Це був початок квітня місяця того року. Я побачила зовсім чужий мені Київ. Він був пустий, важкий. І я зрозуміла, що я не зможу сидіти осторонь. І так от ми почали працювати з ними. В мене з'явилися свої, як я їх вже називаю, курчата, хлопці. Це не один підрозділ. І от так от за допомогою Демократичної Сокири ми разом зараз допомагаємо і тактичною медициною, і спорядження, форма. Це і тепловізори, це різні Давайте речі. Окремо по кожній категорії пройдемося. Mm-hmm. Якщо тактична медицина, то що саме ви... Це і аптечки у повному зборі. Індивідуальні, звичайно, мають для військових. Причому ми збираємо аптечки тільки по натівському стандарту, повністю запаковані. Так, це дорожче, але ми маємо розуміти, що це рятує хлопцям життя. І це перше, що має стояти от найважливішим пунктом. Не просто закрити, поставити пташечку на тему, от ми відправили, ні. Якщо ти щось відправляєш, ти маєш робити це так, щоб ти був впевнений, щоб твоя совість була чиста, і ти знала, що це саме те, що потрібно хлопцям. Чи проводите разом з тим якесь навчання для військових, аби вони вміли надавати домедичну допомогу собі? В нас є наші медики, які і відеоуроки проводять, і хлопці це дивляться, і так само хлопці, які на ротації, можуть звернутися до них, вони проведуть їм, звичайно. Всі ви забезпечуєте хлопців безкоштовно, звичайно, своїми силами, звичайно, ви знаходите так, і так. забезпечуєте? Не своїми силами, ми всім завдячуємо людям, донорам Дем Сокири, звичайним людям, які правда роблять неможливе інколи, просто донатять постійно гроші. Мало того, ми так само закуповуємо і автомобілі, в тому числі, на фронт. Тому ви можете уявити, які це суми, які це кошти. Зараз, це буденність кожної людини. Побачив якийсь запит від волонтерських організацій. Обов'язково задонать, допоможи, тому що ти розумієш, що кожна гривня, вона рятує життя військовослужбовців, а відтак рятує і життя цивільних, тому що вони нас там захищають і надають можливості цій чумі пройти далі, хоча вони, бачите, ракетами таки долітають до мирних міст. На жаль. Якщо говоримо настільки коштовні аптечки, то можна лише уявити, скільки коштів потрібно для того, аби купити елементарні ось ці спорядження і засоби, тепловізори, дрони і все решта. Де це дістаєте, що шукаєте, які зараз потреби є у військових? Зараз потреби в тепловізорах є завжди, бо без них хлопці фактично сліпі, будемо чесними. Лазерні дальноміри просять хлопці досить часто, просять тепловізори, які чіпляються на машини, тобто щоб вони могли їхати, бо так само вони не бачать ні мінних полів, нічого. Це теж все коштує. Тобто, в середньому ціна тепловізора – це 8. Це вже прилади, можливо, нічного бачення, щось так? Це нічнічки, це так само ті самі тепловізори, які вони, хлопці вже настільки там чесно навчилися це все собі навіть не розрізняти, а встановлювати один до іншого, кріпити, щось там ладнати собі. Вони там вже просто такі майстри, що інколи він тобі каже, слухай, мені то потрібно. Я кажу, а що це? Я тобі зараз скину відео, ми там з хлопцями накрутили. Я говорю, молодці.
Виходять становище ось, самі, так, як вміють. Ну, так, зрозуміло, що автівка, все це дуже коштовно. Чи можуть долучитися, наприклад, люди усі, які, наприклад, звичайно, це бачать, і як можуть долучитися до зборів? Тому що я впевнена, що збори не припиняються. Ніколи. Автівки, це вони можуть існувати кілька годин на фронті. Так. Як можна до вас долучитися і задонатити, є... чи принести щось, може, треба? У нас є офіційний сайт, ми є у всіх соцмережах, там все відкрито, всі звіти, можна подивитись, буквально всі. І є реквізити там теж, так. Але я ж кажу, от за що я дуже поважаю керівництво Демократичної Сокири, це за те, що настільки все прозоро і відкрито, що, ну, просто... Кожну копійку є, так, звіт. Так. Долучайтеся, друзі, не ігноруйте усіх цих запитів, тому що сила ми тільки тоді, коли разом. Окремо хочемо поговорити про проект, куратором якого ви є. Це проект під назвою «З відкритими обіймами», так, правильно? Цей проект спрямований саме на реабілітацію наших захисників, так, і їхніх родин. Розкажіть детальніше, як все відбувається? Все почалось з того, що ми зрозуміли, що от коли хлопці повертаються, так, або після поранень, після реабілітації, або ті, які вже от списані, так, які не можуть вже воювати за станом здоров'я, що ми про них не забули, що вони так само нам важливі. І тому хоч на трошечки хотілося дати їм можливість згадати про мирне життя, про те, як вони жили до. І просто дати можливість відпочити з родинами, з дружинами, з дітками. І тому зараз ми долучаємо от бази відпочинку, садиби, санаторії, просимо їх про те, щоб вони по можливості своїй надавали їм якийсь певний час на відпочинок. На себе ми беремо їх трансфер туди, тобто ми от контактуємо з цими. Зараз от ми запускаємо, у нас дві родини, має їхати в Івано-Франківську область. Я зараз веду перемовини з базою в Вінницькому районі навіть. Тому ось таким чином. Я вважаю, що хлопці там мають знати, що тут вони важливі теж, що їх тут чекають, що їх тут люблять, що їх тут бережуть. І це має бути у всіх так. Скажіть, чи є якась ще допомога в рамках цього проєкту? Можливо, якась психологічна для діток і для самих військових, якісь майстер-класи, розрядка? Дивіться, ми зараз наразі запускаємо, тобто це такий пілотний ще проєкт, от це перші родини їдуть. Звичайно, ми будемо ставити питання про психолога дитячого в тому числі. І у нас є в Демократичній Сокирі теж психологи, які можуть працювати з хлопцями саме. Тому це все буде розвиватися і, звичайно, буде працювати. А як відгукуються, до речі, ці бази і садиби, до яких ви звертаєтесь? На яких умовах ви з ними домовляєтесь? Ви знаєте, це досить такі цікаві моменти, було різне, правда. Один раз мені сказали, що у мене чоловік воює, я все віддала, тобто, ну, вибачайте, але я ні. Тобто, я таким чином... Я свій вклад вже зробив, та, чи зробила. Так, так, ага, отак. Більшість просять про те, щоб це було там пізніше, вересень, жовтень, бо в них все розписано. Я розумію, люди їздять відпочивати, це їх заробіток, їх кошти. А деякі з задоволенням погоджуються, надають безкоштовно повністю. Безкоштовно? Так. Так, от в нас поїдуть люди на тиждень безкоштовно повністю. Дякую усім таким небайдужим дуже, і тим, дуже хто вдячні. Веде власну справу. Ми розуміємо, що для кожного це заробіток, і відвідування, так, їхніх баз – це заробіток для них, але свідомість в такому випадку понад усе. Спілкувалися про те, як допомагати Збройним силам України, як допомагати волонтерам, які допомагають нашій армії. Про все це сьогодні говорили з нашою гостею Анною Бойко, волонтеркою потужного руху «Демократична Сокира». Дякуємо вам. Я вам щиро дякую. Слава Україні! Героям слава!